Здоровиться, как два священника. И такие все вместе. Тоже залетів, сразу почав верещати і брати виголос. Ну, ви ж нагадайте, як це було. Ми ж не брали нічого, що в хаті. Ми мовчали, він зразу залетів і почав молитися. Було таке чи не. Ну, я не можу сказати по-українськи. Не важливо, говоріть по-російськи. Я розумію. Я все вас розумію. Було чи не було? Ми ще мовчали, а ви почали верещати. Ну, чого? Та ж нас запросили. Мені було, що на вулиці. Ну, отець. Ну, а він прийшов, почав верещати. Ну, що це? Ну, дай мені говорити одне слово. Дай мені мікрофон, тільки тобі. Давай. Надо мікрофон. Батя, кажу, треба їхати. А не лучше було, щоб на вулицю, щоб народ смотрів нас. Ну, ми ж хотіли, отець. Так, посвященість. Ну, ми ж хотіли. А у вас вже був вдома. Ви голосили, ви голосили. Ні, давайте. Ви вже були вдома. Дивіться сюди, нам родина сказала, що ми приходимо. Давайте потім поговоримо. Потім. Та ж по православному. Ім'я покажуть. Милуєште небдяної Дмнезєв, Лилбамарі, Милата, Руга, Мнеція, Узінець, не милуєште. Шала чи дивоє, піча передивоє. Чил перві морді, чи Дмнезєву ностру за чері. Що попросити десь? Той прапор звідти, ну хоча б хтось, він не стояв припертий, щоб там біля криниці. Там військово поставив, зараз я... Ну, щоб він хоча б він стоїть припертий, щоб він... Зараз, так. А все ти можеш внести? Конечно, треба. Дякую.
Ще один метр. Ну так, ну я ж вам це кажу, що нам робити, ми вже не те, що її робимо, ми не робимо, ми не ворогуємо, крім москаля, чому таке рекомендує фамілія? Отець, ну так треба мені сказати, бо ви мені не хотіли сказати ваше ім'я. А коли ви плулись? Коли ви в Рингач їхали недозволено в громаді, переходили до української церкви, і ви тоді сказали, що ми повинні не дати Буковину українцям. Правда, таке ви казали? Отець, в мене є записано на відео. Я знаю, що я... Ви в 99-й сказали. У тебе була пусть. Ну так, не говори. Я не втирлись, но тоже не знаю. Ты спрятал телефон, ты все мне снял. Ну так в мене стояв телефон, не так, так. Мне был применять буду, что в селе автобус на воду приеме. Стояв автобус чорний, с довгий спинкой стояв. Можешь подивитися? Ой, зловився понотись на брехні. Це той понотець, що в Рингачі не пускав. Так, ще сказали даже, може ваш прикажали, а треба було узнати точно. Отець, ну дивіться. Yeah.
Amen.
Духа Святого, Господи Боже, що віддів світ вірних Твоїх Божих і утвердив нас на камені сповідання Його. Яриче, яриче, паче, думну, лисині руце. Чил перди морти, чи Дунезеу носу се чере. Ой, се не убе. Приєте вєре, чи дяца, що одіг на дормітою, посташу і ровітали, горди крим плиду тепін до параді третій грідинці, Господи, душу спочив, мого раба
життям вірного милости. Спочив, Лора,
Святому Духові, імені Його все час, всі навіки вірувані, Духові Свістина, славити Твою Родицю, Христо Блаженний Пренепорочну, і Мати Бога нашого, чесніший Херувимі, єдине Тим'я розповнішою Серафимі, що недосвіння Господу породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Я рукопаси, Богу, Лицем и Рогам. Отче, там не суши.